19 у Києві. Час новин на АТР. В студії Софія Бляєва. Мої вітання. Чергові обшуки в Криму. ОМОНівці обшукали будинок сина кримського громадського активіста Фазила Ібрагімова Енвера. За словами адвоката Еміля Курбудінова, в будинку шукали заборонену літературу. Фазил Ібрагімов – учасник полян протестів. Він займається земельними спорами у мікрорайоні Стрілкове в околицях Сімферополя. Активісти пояснюють нові обшуки тиском на громадський рух з боку окупаційних силовиків. А в Бахчисарайському кафе «Салачик» нагрянула прокурорська перевірка. За даними адміністрації закладу, у ній взяли участь окупаційні прокуратура, Розпоживнагляд, МНС, Податкова, Держстройнадзор. Перевірка триватиме до 16 листопада. Відповідну заяву адміністрація поширить сьогодні на офіційному сайті кафе. Господарем цього закладу є Марлен Асанов. Він один з 6 затриманих кримських татар, в чиїх будинках ФСБ влаштувала обшуки 11 жовтня. Всі вони зараз перебувають під вартою. Їх звинувачують в участі в Бахчисарайському осередку забороненої в Росії організації «Хізбут Тахрір». Марлена Асанова окупанти вважають організатором цього осередку. Формальной причиной для данной проверки, как мне известно, была якобы жалоба на данное заведение. На что именно жалоба, мне неизвестно. Проверка однозначно вызывает сомнения в формальности, а вызывает больше уверенности, что это политически мотивированная проверка. Это проверка всего народа, проверка на его солидарность, на его единство. Это аресты и суды над всем народом. Наділи браслети, відправили під цілодобовий домашній арешт на 2 місяці. Дівчині, яку підозрюють у викраденні немовляти, в Києві обрали запобіжний захід. В Оболонському суді столиці закінчили розгляд вимог прокуратури. Підозрювана Даяна Шаль свою провину визнала. В залі суду не було ані родичів Шаль, ані співмешканця, який є свідком у цій справі. Дівчина відмовилася говорити з журналістами, а під час засідання просила звертатися до неї російською, мовляв, не розуміє українською. Захист подаватиме апеляцію. Прокурор повідомив, що завтра експертиза визначатиме її психічний стан. На подачу апелляционной жалобы у нас время есть. Я думаю, она какое-то время должна прийти в себя после того, как она провела время в изоляторе временного содержания. После чего, когда она немножечко успокоится, мы с ней пообщаемся и будем уже согласовывать наши дальнейшие действия. Сейчас ее повезут домой. Рішення суду, вважаю, законне, обґрунтоване. Воно повністю було враховані всі доводи, викладені стороною обвинувачення. На даний час співмешканець є свідком, він встановлений і всі дані покази ним перевіряються. На даний час підстав для повідомлення йому про підозру немає. Про те, як розвивалися події щодо викрадення немовля у Києві, в сюжеті Віктора Пономарьова. На цьому відео з камери спостереження чоловік завозить коляску у дитячий садок. За декілька хвилин туди заходить дівчина і раптом виходить з люлькою у руках. Як стало відомо, батько немовляти у п'ятницю прийшов у дитячий садок, щоб забрати старшу доньку. Коли чоловік на декілька хвилин відійшов від коляски, 2-місячну дитину вкрали. Протягом ночі близько 200 поліцейських шукали немовля. Знайшли в 20 кілометрах від Києва, в селі Новосілки. Где ребенок? Как дела? Есть. Привет. Как тебя зовут? Есть ребенок. Поліція відстежила викрадачів за допомогою камер спостереження. Вони купували речі для дитини в одній із аптек Вишгороду. Напрям поисків змістився до Київської області. Підключились хлопці вже з Київської області разом. І всі, було встановлено місце знаходження, особа цієї жінки, особа її спільника. Саме тут, на пилорамі в Новосілках, правоохоронці затримали 20-річну дівчину з її співмешканцем. Впродовж ночі вони переховували 2-місячне немовля у будівельному вагончику. Мешканці Новосілок цю пару у селі ніколи не бачили.
Ці люди вони знаходяться при в'їзді в село, це сама пилорама. Працюють там не місцеві мешканці, з місцевих там нікого немає. Тому сказати, що то за люди, кому вони, і проконтролювати їх нам, місцевим мешканцям, ну і в частності сільській раді, не є можливо. Під час допиту Даяна пояснила, чому вирішила вкрасти немовля. Місяць тому померла її новонароджена дитина. Розповіла, як позбавилася тіла. Где выкинула? Павловская 28, квартира по Шевченковский район, Павловская 28. Куда выкинула? Мусор. Психолог пов'язує таку поведінку з посттравматичним синдромом після народження. Жінку супроводжує депресія. В депресивному стані чи психотичному стані жінка не може контролювати свої певні дії. Після народження дітей часто змінюється дуже сильно гормональний стан у жінки і можуть відбуватися стани неконтрольовані. Викрадачці немовляти загрожує до 12 років ув'язнення за скоєння особливо тяжкого злочину. Статус її хлопця, свідок чи співучасник поліція визначає. Віктор Пономарьов, Ислам Пінка, Заман, АТР. Обшуки в Одеській мерії. Детективи НАБУ прийшли в робочий кабінет і помешкання міського голови Геннадія Труханова. Один з одеських сайтів повідомив, із квартири винесли 2 опечатаних пакети з документами. Трус пов'язаний з 2 провадженнями. Про привласнення коштів та про приватизацію аеропорту пояснили в прес-службі антикорупційного бюро. У першому випадку йдеться про реконструкцію автошляхів. Слідчі припускають, чиновники завищують вартість робіт, а прибутки потім перерахували в офшори. Друге провадження стосується передачі майна міжнародного аеропорту Одеса в приватну власність. Детективи вважають, це завдало громаді понад 100 мільйонів гривень збитків. Одна молитва, одна біль. Напередодні у Сімферополі біля будинків Теймура і Узаїра Абдулаєвих, фігурантів справи Хізбут Тахрір, місцеві активісти провели молебень – дуа. Люди прийшли нагадати про події 10 жовтня 2016-го, коли 5 кримських татар окупанти звинуватили у тероризмі та запроторили у СІЗО. Біля будинків незаконно затриманих рік тому кримсько-татарських активістів прочитали молитву за їх найскоріше повернення додому. Майже рік тому російські силовики обшукали помешкання кримців та звинуватили їх у зв'язках із забороненою в Росії організацією Хізбут Тахрір. Під час обшуків у братів Теймура і Узаїра Абдулаєвих вилучили гроші, забрали усе до копійки. Вашки уже год. Мы сегодня собрались, чтобы почитать мою парку за всех агаш, чтобы они вернулись домой. Рідні дякували усім, хто вже більше року активно допомагає і підтримує родину кримських політв'язнів. Усі розуміють заангажованість і замовний характер цих судилищ. Організатори дуа кажуть, що хотіли показати найголовніше – ніхто не забутий, ніщо не забуте. Сердце народа начало биться, народ начал объединяться, были сорваны очень много масок, появляются такие люди, которые, скажем так, новые львы, да, новые, те, кто, я думаю, достоин того, чтобы народ повернулся к ним лицом. И в этом положении есть, это как, знаете, как котел, в котором сегодня варится наш народ, который выносит ненужный шлак. Підконтрольний Кремлю районний суд Сімферополя у березні цього року продовжив запобіжний захід для 5 фігурантів справи Хізбут Тахрір – Еміля Джамадєлова, Узаїра Абдулаєва, Теймура Абдулаєва, Айдера Саліддінова і Рустема Ісмаїлова. Арешт продовжили до грудня цього року. Дарина Іванютенко, Заман, АТР. У Стамбулі відкрилася виставка, присвячена діяльності відомого в Туреччині, але маловідомого в Криму, просвітителя і вчителя кримського татарина Февзі Алтуга. Як послідовник і соратник Ісмаїла Бея Гаспаринського. Він продовжив його справу і зробив освітню систему в Туреччині більш доступною, насамперед для дітей. За своє життя він відкрив і був директором 4 шкіл. На виставці, яка відбувається в приватному коледжі Єшількой, можна ознайомитися з життям і роботами Февзі Алтуга. Там побували і наші кореспонденти.
Це виставковий зал у приватному коледжі нині елітного району Стамбула Ешілкой. Відвідувачі з цікавістю роздивляються фотографії столітньої давності. Колись ця місцевість була провінційним селищем з однією лише школою, яку заснував кримсько-татарський емігрант початку минулого століття Февзі Алтуг. Дивлячись на ці фотографії, можна побачити, що в 1920-х роках Туреччина прийшла через безліч війн, була бідною країною. Не дивлячись на це, Февзі Алтуг зміг заснувати школи і зафіксував це на фотографіях, аби вони дійшли до наших часів як документи. Варто зазначити, що коли людина щиро хоче зробити щось для свого народу, для нього немає перешкод. Він не виправдовується відсутністю можливостей. Февзі Алтуг, отримавши освіту в Стамбулі, а потім у самого Гаспринського, згодом зробив важливий внесок у кримсько-татарську і турецьку освітню системи. Його роботи, статті та вірші опубліковані у книзі «Колючі відносини, спогади і вірші одного кримського вчителя». Fevzi Altuğ Kırım doğumlu. Февзі Алтуг народився у одному з сіл Кезлєва Євпаторії. В 14 років приїхав у Стамбул, аби здобути освіту. Після закінчення навчання деякий час працював у комісії з еміграції і потім повернувся до Криму. Там починає працювати з Ісмаїлом Гаспринським. Вони випускають газету «Терджеман». Він займається безпосередньо поширенням газети. В цей же час Гаспринський навчає мого діда за своєю новою методикою. Дід стає учителем. Yeni metotla eğitiyor. Засновник приватних коледжів Хільмі Накіпоглу вважає, що освіта важлива для кожної людини. Надавши приміщення одного із своїх коледжів для фотовиставки, присвяченої діяльності Февзі Алтуга, Накіпоглу провів паралель крізь століття, бо зараз займається тим самим, чим займався 100 років тому кримсько-татарський діяч освіти. Не дивлячись на те, що тоді не було можливостей, тоді ще не була побудована наша держава, шановний Февзі Алтуг, людина з великим серцем, дав можливість отримати знання дітям того часу. Ми спробували за допомогою цих фотографій ніби відмотати фільм на 100 років тому, показати і дати відчути його діяльність, його взаємини з людьми і з учнями. Відкриття виставки присвятили сторіччю відкриття школи Февзі Алтугом в Ешілкой. За словами організаторів, головним її посилом є те, що найважливішим фактором у розвитку будь-якого суспільства є освіта. Виставка триватиме до кінця місяця. Емінє Халіл, Владлен Мельников, Заман, АТР, Стамбул. Новим прем'єр-міністром Чеської Республіки може стати чеський Трамп. Так у ЗМІ називають мільярдера Андрія Бабіша. Його партія «АНО» – акція незадоволених громадян, перемогла на виборах в Нижню палату парламенту. Андрій Бабіш малодосвідчений у зовнішній політиці, однак встиг вже зробити кілька скандальних заяв. Зокрема, він критикував санкції, введені проти Росії після анексії Криму. Щоправда, під час передвиборчої програми Бабіш також звинувачував і Москву у розпалюванні війни на Донбасі. Як стверджують політичні оглядачі, Бабіш не розуміється у світовій політиці. Однак йому вдалося зрозуміти настрої чехів, адже його партія набрала 29% голосів і значно відірвалась від решти суперників. В парламент пройшла рекордна для Чехії кількість партій – 9. Тож Андрію Бабішу, ймовірніше за все, доведеться формувати широку коаліцію. Nadšení a my vám strašně moc děkujeme. Strašně moc děkujeme. Ми дуже задоволені. Ми хочемо подякувати нашим виборцям за підтримку. Ми не очікували набрати 1,5 мільйони голосів. Це всі новини на цей час. Більше вже менш ніж за годину. Не пропустіть Заман о 20-й. Залишайтеся з АТР.